Останнім часом в Коростені низький пасажиропотік вносить збої в графіки перевізників та завдає незручностей пасажирам. Над розв'язанням цієї проблеми постійно працюють фахівці відділу економіки Коростенської міської ради. Зараз ситуація така, що фізично не вистачає, по-перше, водіїв, по-друге, дуже змінилась цінова політика на ринку палива, на запчастинах. І на заробітній платі. І перевізники, самостійно порушуючи договір про перевезення, вони самостійно регулюють випуск автобусів на маршрути. Так, у нас була скарга по третьому маршруту, тому що не виконувався рейс з залізничного вокзалу в 6.50 і в 7.05. Значить, ми провели співбесіди з перевізниками, написали їм листи попередження, і вже з минулого тижня ця ситуація мало врегулюватись. На даний час в Коростені розроблено 17 маршрутів. Фактично працює 13. На цих 13 маршрутах 29 автобусів. І графіки розроблені таким чином, що зранку та ввечері в години пік щільність маршрутів більша. Вдень розрив між маршрутами значно більший. Є велика проблема із перевезенням пасажирів і в вечірній час. Кількість рейсів зменшилась. За словами перевізників, це зумовлено тим, що немає пасажирів. Ми проводили також інспекцію, що підтвердила, да, дійсно, вже після 8-ї години, після 9-ї години, пасажирів дуже-дуже мало, що не забезпечує окупність рейсів. Також проблемне питання для нас – це була електричка в 10-й годині, яка приходить з Києва, і рейси в нас там були сплановані в 22-й годині 10 хвилин. На сьогоднішній день ці рейси не виконуються. Тому що, коли проводили інспекції, ми бачили, що фактично на зупинки люди у цей вечірній час 10-6 чоловік. І, звичайно, ці рейси невигідні, і перевізники, вони їх не виконують. За словами Володимира Стужука, аби люди не простоювали на зупинках довгий час, є затверджений розклад руху міського транспорту. Його можна побачити на більшості зупинок або на офіційній сторінці міста Коростеня. Крім того, на допомогу пасажирам може прийти сервіс «Дозор Сіті». Я рекомендую дуже практично і дуже добре це «Дозор Сіті», який можна в реальному часі побачити, де їде автобус. Саме за програмою «Дозор» ми ведемо контроль щоденний, можна сказати, погодинний, саме виконання графіку, режиму і рейсу. Тому що можна в прямому ефірі, прямому часі побачити, де даний автобус знаходиться, чи він десь поїхав мимо рейса, чи він на маршруті, чи він в гаражі стоїть. Збільшення вартості пального, зростання заробітної плати та зменшення пасажиропотоку підштовхує перевізників до перегляду тарифу на проїзд у громадському транспорті, говорить Володимир Стужук. Перевізники зі свого боку також нам надсилають листи, і вже було неодноразове звернення окремо від перевізників. Сьогодні вже до нас приходять листи колективні, і от вони звертаються, пояснюють нам тим, що зменшується пасажиропотік, що всі витратні їхні збільшуються на те, щоб підняти тариф, принаймні до 10 гривень. На сьогоднішній день ми це питання вивчаємо, але я думаю, що для того, щоб уникнути взагалі зупинки автотранспорту і перевезення в місті Коростені, треба буде проводити громадські слухання, треба буде провести аналіз цих всіх даних і виносити все-таки якесь рішення для того, щоб взагалі не залишитись без транспорту. Наскільки, коли та як саме піднімуть ціни на проїзд, надати остаточну відповідь у Коростенській міській раді зможуть лише після громадських слухань. Головна умова – зберегти перевезення пасажирів у місті в режимі маршрутного таксі.